Після такої потужної рубрики не менш колоритне музичне продовження. Бо у нашій студії дует бандуристок «Колорит» Аня і Таня Кожурови. Доброго ранку. Доброго ранку. Анна і Тетяно, хто вас назвав ось так милозвучно і римовано? Батьки. Батьки. Батьки назвали, от отець мене назвав. Спочатку був повинен родитися мальчик, але родилась я, тому назвали от Таня. В рифму к старшій сестричці. Таня сестрички. І Аня, так. Да. Так. Ну і ось так по життю ви в унісон граєте, співаєте. Так. І по життю разом. Да. Так, то що, ви прийшли не самі, прийшли із своїм улюбленим музичним інструментом, ми поговорити встигнемо, але спочатку я пропоную ось таке ранкове якесь музичне привітання для наших глядачів. Ми зіграємо твір нашого українського композитора Ігоря Тамаріна «Музичний привіт». Прошу. По-музикальному поприветствуємо всіх. Такі в нас красуні і розумнички, музичні такі дівчата в нашій студії. Бандура – це традиційний давній музичний інструмент, оспіваний у віршах, і про нього і складали пісні. Одна з них, яка вже стала народною, свідчить: «Взяв би я бандуру та й заграв, що знав. Через ту бандуру бандуристом став». Через що ви стали бандуристками? Що так надихнуло вас взяти в руки інструмент? Цей інструмент – це просто український голос, українська душа, співаючий інструмент. Він оспівує красу українську. Я перша почала займатися на цьому Коли? Інструменті. З 9 років я займаюся музикою. Так, і вийшло так, що я почула на одному з концертів цей інструмент. Просто він мене заворожив, тому я вирішила займатися на цьому інструменті, а потім вже... Да, сестричку долучила. Потім вже я... Першим учителем у мене була от моя сестра. Я 14 років вона мене вчила, потім я поступила в музикальне училище і вже займаюся... Так, ну, ви дві закінчили. А можна
взяти в руки ваш музичний? Звісно, можна. Немає ніяких забобонів щодо цього? Можна передавати? Ні, все нормально, можна, звісно, держіть. Слухайте, ну він же важезний. Ну, 20 кілограм, є по 25 кілограм. Так, аж студія почали громити. 20-25 кілограмів – це хіба жіноча, дівоча справа? Ну, ми вже привикли. Звісно, це як і чоловічий, так і жіночий інструмент, і на ньому можна грати все, в різні напрямки. Ми вже зрозуміли, що не тільки класичні якісь стародавні пісні, народний епос, а й сучасні композиції. Да, ми от зараз працюємо над тим, щоб взяти свій репертуар якісь сучасні композиції. Що вам особисто подобається, що вам до душі? Ну, ми от взяли «Show Must Go On», це у нас в репертуарі буде. Ну, це ще так, напрацьовуємо потрошки репертуар. «Город, которого нет» із бандитського Петербурга. І множество от тих композицій, які от люди знають. Нам дуже допомагає в цьому плані наша викладач Майя Федорівна Железна. Вона для нас зробила і обробку естрадних хітів «Українське попурі». Тому що це просто неможливо без естради також, щоб прозвучала бандура в новому напрямку. Також вона дуже допомагає нам в плані, це ж вона створила наш дует. Саме з нею так у нас почалася наша така, скажімо так, кар'єра як бандуристок, як дуета. Тому що до цього ми сольно розвивалися і ось так от вийшло. Не приходило в голову виступати разом? Ну, якось ще техніки тієї не було, ще потрібно було спочатку з кожній техніку якусь розвинути і освоїти зараз, інструмент. Зараз ви розвинули техніку настільки, що посідаєте перші місця у різноманітних конкурсах. Так, так? Є таке. Де вже були перемоги? «Золота струна», всеукраїнський рівень, от в минулому навчальному році був. Перше місце я зайняла сольно, так. Як дует ми зайняли друге місце, був регіональний конкурс «Підстрібний дзвін бандур». І також перше місце був фольклорний конкурс імені Аркаса. Ми зайняли перше місце. Молодці. Скажіть, будь ласка, ну, це ж велика праця. Як починається ваш ранок? Гімнасти, інші спортсмени тренуються, співаки співають. Вам потрібні якісь додаткові вправи, щоб гарно зіграти? Ми розігріваємося на гаммах. Є спеціальні зранку прокинулися і зразу розігруватися на гаммах. Чи ні? Чи на... Ні, та, ні. Не сразу, всьому звісно. Свій час. Да. Проснулись, там, привелися в порядок, потім вже починаємо, садимося за бандуру і грати. Потрібно мати якийсь настрій, якесь натхнення, чи за будь-якого настрою ви повинні сісти і працювати? Ви знаєте, тут така ситуація, що навіть якщо дуже поганий настрій, ти приходиш, сідаєш за свій інструмент і просто все зникає. Ви говорили, що ви розучуєте сучасні композиції якихось сучасних авторів, так. Але все ж таки бандура – це дуже давній інструмент. Звісно. Ще про нього так і прадіди в струнах бандури живуть, так поет так, сказав. Якось історією музичного інструмента цікавитись якимись старовинними народними піснями? Композиціями. Звісно, так, так як бандура почала ще в старовину розвиватися, а більш серйозна така, якби більш серйозний розвиток почався з 16 століття, поступово, звісно, вона виглядала не так, як зараз вона виглядає, це був взагалі інструмент з одним рядом струн, тобто можливостей великих не було, а зараз це вже сучасний інструмент, на якому можна грати все, що завгодно. Тому дійсно ми пробуємо себе в нових напрямках, пробуємо розвиватися далі і далі. Зараз якось так українці повертаються до своєї історії, відкривають її заново. І не тільки історія, і музику, і музичні інструменти, і поезію, і різні постаті. Як ви відчуваєте інтерес до свого мистецтва? Тому що певний час воно було якось трошки... Призабути. Так, було, так. Да. Але так, якби не було інтересу, ми цим не займалися. Звісно, як зустрічають вас на концертах?
дуже дуже тепло. Хорошо, всі аплодують, особливо, коли розумієш, що ми сестри. Подивляються. Рідні сестри, так, в Карації, як це так, що ж це не схоже ж зовсім. Тому от, ось так от вийшло. Що ж, час нашого ефіру спливає, але я хочу ще один музичний подарунок від вас нашим глядачам все ж таки подарувати. Ви зараз услышите, що як на бандурі поють. Бандура – це співаючий інструмент. Вокально нам допомагає дуже розвиватися. Усачі Вікторія Васильівна, ми дякуємо нашим викладачам за те, що вони у нас є, за те, що вони нам допомагають. І для наших глядачів іще одне музичне привітання. Що це буде? Це буде пісня на слова Бориса Стельмаха, слова Янівського, ой, музика Янівського «Не забудь». Дякую, сонечко, дякую за такий музичний привіт, такий подарунок справді для наших глядачів. І ось на такій музичній ноті ми завершуємо наш ранок.